Вітаю, це «Після мови» на телеканалі СК1. Мене звати Катерина Домс. Про труднощі опалювального сезону, ліміти на газ та нові тарифи. Сьогодні говоримо із фахівцем зі зв'язків громадськістю та пресою ПАТ «Житомиргаз» Катериною Чумак. Доброго вечора. Спасибі, що прийшли. Листопад розпочався з тривожної інформації від Житомиргазу. Мовляв, для деяких споживачів юридичних осіб опалювальний сезон може призупинитися. Причина – відсутність затверджених лімітів газопостачальною організацією НАК «Нафтогаз України». Скільки і які саме об'єкти опинилися під загрозою? Скажімо так, це проблема була не тільки, скажімо так, листопадова. Але принаймні 1 листопада у ЗМІ з'явилася така інформація. Її просто підхопили, за що я вдячна колегам. Тому як інформування на сайті – це один із видів контакту із споживачами. І коли ЗМІ стали поширювати цю інформацію, це насправді є дуже позитивним. Тому як задача, першою задачею – це було інформування споживачів про проблематику взагалі. Взагалі, ліміти повинні бути затверджені станом на перше число кожного місяця для споживачів. В даному випадку там це були в переліку школи та інші об'єкти в області. Закцентувати увагу довелося і ЗМІ, в тому числі на школах, так як там навчаються діти. І в школах було холодно, і ми бачили повідомлення в соцмережах неоднократно про те, що прохолодно, і навіть були зірвані уроки десь в когось. Але це не через вину Житомиргазу, ні в якому разі. Інформація, що з'явилася 1 листопада, я вам більше того скажу, інформування на сайті є взагалі завжди. Просто так вийшло, що саме цю інформацію підхопили і стали обговорювати. На неї пішла реакція, а це саме позитивне, чого і хотілося би очікувати. І вже станом на 2 листопада, все ж з запізненням, тому як я знову ж таки акцентую увагу, станом на перше число вже мусять бути затверджені ліміти в опалювальному сезоні. Це неприпустимо, щоб ліміти були не затверджені або затверджені другим, третім, п'ятим числом. Тому як газорозподільна компанія ПАТ «Житомиргаз» в межах своїх повноважень змушена буде припинити розподіл газу таким об'єктам, у яких немає лімітів на природний газ, номінацій, тобто затверджених об'ємів, кубометрів. З вашого дозволу я розповім взагалі, що таке затвердження цих номінацій, цю процедуру, механізм, щоб люди взагалі розуміли, що це таке. Цей механізм працює не перший рік, абсолютно. Є певний об'єкт, наприклад, дитячий садочок. Згідно тендерних перегонів виграє якийсь постачальник газу, найвигідніший для цього об'єкта. Не будемо зараз називати певні якісь об'єкти саме, да, юридичних осіб. Ось садочок. Є переможець, постачальник природного газу, вони між собою укладають договірні відносини, згідно яких і працюють. В свою чергу постачальник кожного місяця повинен закупити газ, виконати свої покладені обов'язки, закупити газ перед споживачем, да, покладені обов'язки, і надати його вже своїми споживачами. Ми розподіляємо газ. Знову ж таки, є споживач, дитячий садочок, є постачальник. Постачальник, в свою чергу, купує газ і затверджує ліміти у НАК «Нафтогаз України». НАК «Нафтогаз» передає інформацію через «Укртрансгаз» оператору ГРМ, тобто Житомиргазу. У вигляді таблиці надходить інформація, де чітко видно споживачів, постачальників і об'єми природного газу, які на актуальний період затверджено постачальником НАК «Нафтогазом» і доведено до відома ПАТ «Житомиргаз». Функція «Житомиргаз» в цьому механізмі, в цій ланці – це як диспетчер. Тобто ми отримали інформацію, згідно якої ми розподіляємо газ споживачами конкретно. В межах тих
тисячі, п'яти тисяч, кому скільки треба кубометрів газу, ми його розподіляємо. Якщо споживач наближається до граничної, наприклад, відмітки, спожив більше, ніж розраховував у цьому місяці, так, а ще не закінчився місяць, або закінчується місяць, але споживання вже йде до межі, ПАТ «Житомиргаз» повідомляє про це цього споживача, повідомляє постачальника, повідомляє органи місцевої влади, якщо це об'єкти соціальної сфери, садочки, школи, лікарні і таке інше. Це інформування йде обов'язкове усіх. І в свою чергу, що може зробити споживач? Грубо кажучи, прикрутити вентилі, споживати менше, а в цей час постачальник повинен швидко зреагувати. Добре, коли це заздалегідь, так? Але якщо вже така ситуація виникла, то потрібно затвердити нові ліміти, замовити нові обсяги природного газу, щоб далі цей споживач міг продовжувати свою діяльність. В принципі, те, що і зробили об'єкти соціальної сфери, так. Вони прикрутили вентилі, тому що серед цих об'єктів були і приміщення гуманітарної гімназії номер 23, ЗОШ номер 32, школа 36. По факту дітей відправляли на вимушені канікули з 22 по 29 жовтня. Діти вийшли на навчання, вони, але змушені були все одно сидіти в холодних приміщеннях, у верхньому одязі. Наскільки мені відомо, що минулого тижня 36 школа досі була без теплопостачання. Яка ситуація на сьогодні? Чи вже тепло в цій школі? Зранку сьогодні я попросила надати інформацію. На жаль, вони також до сих пір в переліку тих об'єктів, які не мають ще затверджених обсягів природного газу. Наскільки мені відомо, там змінився постачальник природного газу. Знову ж таки, нам доводять просто цю інформацію. Нас не ставлять геть відомо, що ось там, дивіться, змінився постачальник. То не має ніякої ролі. Розподіляти газ ми повинні всім безпечно, безперебійно, в межах закону, як то кажуть. Є затверджені ліміти, немає питань, користуйтеся газом, будь ласка. Якщо їх немає, згідно кодексу ГРМ, ми керуємося законами. Там чітко прописано, що несанкціонований відбір оператор ГРМ допустити не може. Якщо немає затверджених обсягів, немає дозволеного відбору газу, оператор ГРМ розподіляти газ не може юридично, підстав законних немає. Тобто, з чиєї вини учні з загальноосвітньої школи номер 36 продовжують зараз мерзнути в своїй школі? Я думаю, що це було б некоректно когось звинувачувати, тим паче, що ми просто цього навіть і не знаємо. Ну, хто несе відповідальність? Несе відповідальність безпосередньо споживач з постачальником. Це їх взаємовідносини, хто там кому, чому, може там не проплата, може постачальник забарився з поданням інформації, документів, щоб затвердити ці обсяги ліміту. Тут, на жаль, нам цього навіть не видно. Тобто ці декілька ступенів, так, там споживач із своїм постачальником повинні домовитися, от постачальник повинен затвердити ліміти, це там. Поза межами Житомиргазу. А вже Житомиргазу Укртрансгаз надає табличку, дає конкретні цифри, конкретні споживачі і конкретна задача розподіляти газ у межах цих об'ємів. А заручниками цієї ситуації стають діти. Це найприкріше, що може бути. І я б хотіла, маючи таку можливість, взивати саме до споживачів. Не до постачальників, до споживачів. Будь ласка, дивіться, кого ви обираєте, налагоджуйте взаємовідносини, щоб потім не ставалося таких прикрих ситуацій, що зараз тільки листопад. Добре, що на вулиці ще більш-менш тепло, але вже скоро морози. Незабаром так буде мінусова температура вночі. Але мені страшно подивитися в майбутнє, тому якщо тільки на початку опалювального сезону така вже є історія в Житомирській області, тому що в якось в інших областях, слава Богу, таких проблем немає. Ну, враховуючи те, що опалювальний сезон в Україні розпочався 15 жовтня, зокрема у Житомирі 17 жовтня, ще не пройшло і місяця, але це вже третя така ситуація, яка виникає ось саме через незатверджені ліміти. Там ще був момент, коли визначалися Кабінет міністрів України надавав, були певні перепони, скажімо так. Це процедура затверджених лімітів і таке інше, і газопостачання, вона дуже є такою непростою, тому як дуже багато учасників газового ринку. Ось в даному випадку
Коли стартував опалювальний сезон, ми говорили про те, що АГОВ не буде лімітів з 18 жовтня вже для теплопостачальних компаній, тому як не були надані спеціальні обов'язки для основного і єдиного газопостачальника в Україні, це НАК «Нафтогазу», який безпосередньо надає газ теплопостачальним організаціям, нашим таки є «Житомиртеплокомуненерго», зокрема. Ми говорили про це, ми збирали прес-конференцію терміново, щоб донести людям, якось зрушити цю ситуацію з мертвої точки. Слава Богу, нам доводиться працювати з доволі відповідальними таке єшками в тому числі, коли, знаючи, розуміючи ситуацію, просто самі припиняють споживання природного газу, знаючи ситуацію в країні. Тобто у нас не було питань з тим, що хтось несанкціоновано відбирав газ. І це приємно. Вони були поінформовані, що ось з 18 числа, згідно того, що немає лімітів, будь ласка, самообмежіться у газоспоживанні. Так і відбулося. Потім надали ще на 10 днів спеціальні обов'язки для НАК «Нафтогазу». І вже остаточно, з 1 листопада, НАК «Нафтогаз України» має спеціальні обов'язки для розподілу теплопостачальним компаніям. Вже все на законному рівні. От такі ось ці трошки пригальмування, да, вони відбувалися і будоражили не тільки нас, Житомиргаз, а й теплопостачальні компанії, і споживачів, зокрема. Тому як коли відчуваєш, що ось тільки потеплішало в квартирі, знов якось прохолодно і не розумієш причини. І через те ми, мабуть, сьогодні з вами зустрілися, щоб розповісти людям про те, що дійсно відбувається. Але вже спеціальні обов'язки затверджені, і дуже б не хотілося б, щоб ситуація повторювалася якось станом на 1 листопада. Номінації повинні бути затверджені заздалегідь. І це крапка. Тут і пояснювати нічого. Це певний обов'язок газопостачальних компаній для своїх споживачів. Це їх обов'язок. Я не можу не пригадати ту ситуацію, яка сталася цієї зими. Це було у дошкільному навчальному закладі номер 27, коли серед холодів температура була мінус 20 за вікном. Житомиргаз хотів відключити від теплопостачання цей дитячий садочок. Пам'ятаємо, що батьки, аби цього не сталося, навіть ночували у закладі. Як попередити таку ситуацію у цьому опалювальному сезоні, щоб такого не сталося? Споживачам потрібно відслідковувати, перш ніж укладати договірні відносини із постачальниками газовими трейдерами, перепрошую, повинні вони відслідкувати, як на мене, як би зробила я, відслідкувати їх діяльність в інших регіонах. Так як в тому садочку був представник з іншого регіону, зокрема, це не Житомирської області, постачальник знаходився в Рівненській, здається, області. Це не суттєво, абсолютно, може бути будь-який постачальник. Але він уже себе на ринку України зарекомендував як недобросовісний. Тому скажіть, будь ласка, як можна з таким постачальником, навіть якщо він запропонував найдешевший газ, укладати договірні відносини? Тим часом бували й такі моменти, коли постачальник газу виграє тендер, наприклад, у бюджетної компанії того ж садочка, і через перший фактор – це низька сума за газ, ціна. Але всі ми маємо ціну фіксовану, і потім додатковими угодами ця сума наближалася до тієї, яка є реальною. Тобто і постачальник виграв за умови чого? За умови того, що низька ціна на газ, але потім її довели до певного рівня. Була проблема у цього постачальника для цього дитячого садочка. Як попередити? Постачальник повинен реально розуміти об'єми природного газу, який потребує цей споживач. Якщо, побачивши прогноз погоди там на місяць, можна ж відслідкувати, правильно? Ну, люди грамотні в цьому, вони розуміють більше, можливо, ніж я. Значить, потрібні більші ліміти об'єму газу саме для цього споживача, щоб обігріти той самий дитячий садочок. Мабуть, відсутність комунікації споживача із своїм постачальником
тому що там були адекватно неадекватні затверджені ліміти, як для того періоду, це був січень, здається, місяць, так. І тоді було січень, доволі морозно. Там була доволі низька цифра затверджених лімітів, і це було очевидно, що цей газ вичерпає споживач дуже швидко. Так і відбулося. Мені б хотілося б зазначити, що знову ж таки, ми не маємо права, як оператор ГРМ, допускати несанкціонований відбір природного газу. Що це є несанкціонований відбір? Це крадіжка просто. І ми не можемо надати природний газ споживачеві, який просто його не купив, скажімо так. Логічно? Логічно. Це затверджено документами. Звичайно, фактор діти – це дуже прикро, що відбувається таке. І в мене питання одне. Де була місцева влада на той момент, коли знали про те, що ось наближається до граничної норми затверджених лімітів саме цей об'єкт? Де були вони? Чому допустили до такого, що нам довелося всім там зустрітися біля того дитячого садочку? Це лише догадується. Ну, так як ви зачепили питання влади, а які відносини з міською владою Житомиргазом? І порівнюючи, наприклад, навіть з іншими містами України? З іншими містами України. Давайте не України, давайте області. Є у нас зворотній зв'язок, здається, 4 міста обласного значення обслуговується також Житомиргазом. Ну, тобто вся область покривається, ну просто якщо міста, так? Доволі є нормальний зворотній зв'язок з Бердичевим, з Новоградом Волинським. Вони взагалі в минулому році першими, хто затвердили тариф на тепло. Я була особисто присутня на сесії міської ради там. Це все доволі робиться чітко, злагоджено. Вони просто справили на мене величезне враження. А в Житомирі? В Житомирі, на жаль, якась іде непорозуміння. Це видно мені як фахівцю зв'язків з громадськістю, коли 2 листопада з'являються у ЗМІ заголовки про те, що міська влада спростовує інформацію на тему там незатверджених лімітів, там відхиляє там ці закиди там стосовно Житомиргазу. Хоча публікація на сайті Житомиргазу 1 числа, це фактаж станом на 1 число. Тобто той перелік 15 об'єктів, яким було не затверджено ліміти номінації на природній газ, це станом на 1 число. І говорити про те 2 числа, що спростовує інформацію, то вже є нелогічно, тому що 2 числа вже інформація змінилася, вона міняється, на жаль. На жаль, я кажу зараз про те, що мала бути ця інформація по затверджених лімітах уже 1 числа як документ у Житомиргаза. І в тому числі вже розподіляти газ ми повинні згідно тих об'ємів. А 2 числа говорити про ліміти, то вже якось просто є не дуже навіть компетентно чи як. І коли дійшла мова про Житомиртеплокомуненерго, в одному з інтерв'ю із міським головою він став говорити про борги чи їх відсутність. Ні, на даний момент всі теплопостачальні компанії, можливо, і результат тієї роботи інформаційної, яка ведеться минулого року, ми говорили, що борги є, борги такі є, які мають борги. Слава Богу, зараз розрахунок на доволі високому рівні, і це радує. А той борг у 2 мільйони – це не борг Житомиртеплокомуненерго перед Житомиргазом за розподіл природного газу. Ні, то ще як наслідок судових тяганин минулорічних, коли борги були у 20 мільйонів, 30 мільйонів. Тобто це вже штрафи пені. Тобто я до чого веду? Це або нерозуміння ситуації, яка є насправді міською владою, тобто відділяти, що таке номінації. І та, ну, я не думаю, що тут є якесь нерозуміння. Зачепили питання боргів. Все ж таки, скільки сьогодні споживачі боргують ПАТ «Житомиргаз»? Скоріше, тут би можна було сказати, за «Житомиргазбут» ви мали б на увазі. «Житомиргазбут» – це в основному боржники населення. Скільки у нас таких злісних неплатників, злісних боржників? І кого можна вважати такими злісними? Скільки це має бути борг?
Що стосується бюджетних організацій, то там розрахунок іде на високому рівні. Боржників, якщо мене не підводить інформація ще там двотижневої давності, то там розрахунок є в повній мірі. Більше проблем, звичайно, по населенню, то очевидно. Тому як навіть 6,95 за кубометр, там, це доволі сьогодні немало для наших людей. Серед боржників немає в основному людей, які дійсно мало заробляють, вибачте за конкретику. Часто ми відключаємо, як пан Житомиргаз, змушений відключати доволі такі немаленькі маєтки. Чомусь люди, ті, що заробляють мало, вони розраховуються дуже вчасно і дуже відповідально до цього ставляться, за що їм велика подяка. А ось є проблематика так, що приїжджає бригада відключати, а там садиба величезна, двохметровий паркан і все. Що тут коментувати? Тут, на жаль. Але повторне підключення до газопостачання є платне. Абсолютно вірно. Скільки це коштує? Це залежить від об'єкта, я не можу сказати. Добре, скільки ось, ну, для прикладу, конкретної ситуації має боргувати споживач, аби його відключили від газопостачання? Дуже різні цифри. Я не компетентна зараз про це сказати, так як я більше зараз від ПАТ «Житомиргаз» в рамках даної програми. Я знаю, що ми більше, мабуть, лояльніші, аніж, наприклад, за світло, так, коли є борги, там навіть за 50 гривень можуть відключити. Знаю, що проводиться робота із боржниками наступним чином, що йде інформування, і часто після інформування люди все-таки сплачують за боргами, і це працює. Якщо там людина не може сплатити всю суму зразу, їй пропонують договір реструктуризації, тобто вона сплачує якусь певну суму коштів, яку домовляються, а вже інший борг розділяють на частини, там, ну, це з кожною людиною індивідуальному порядку. З 1 листопада будемо платити за газ по-новому. Уряд підвищив вартість блакитного палива на 23,5%. Відповідно до цих нововведень, чи посилилася зараз, активізувалася робота контролерів, які приходять і перевіряють показання лічильників? Ну, зрозуміло, що, можливо, за жовтень хтось, можливо, дещо більше передавав показання лічильників. Ага, ви в такому плані говорите. Мені невідомо про те, що посилили зараз саме відділ інспектування, не знаю, якоюсь робочою силою. Хай мене пробачать глядачі, які дивляться за мою посмішку, коли я почула просто про ціну на газ. Просто стільки ми вже вислухали за ціну на газ, що ми боролися за підвищення ціни на газ. Я зараз ставлю паралель із тарифом собі, коли ми просили, щоб нашим працівникам оплачувати достойну зарплату. Ну, 2 листопада ви... Ні, 2 жовтня, перепрошую, виїжджали. Так, був всеукраїнський страйк. І, в принципі, ви задоволені результатами цього страйку? Чи ось це підвищення газу відповідно до Міжнародного валютного фонду, ну, і так задовольнило ваші апетити? 8 гривень з невеличким хвостиком на ПАТ «Житомиргаз». З величким хвостиком. На ПАТ «Житомиргаз» не вплине ніяк. Абсолютно. Ніякої манни небесної на нас не падає. Більше того, але ж скажу, тариф на розподіл відповідно ж збільшився? Ні, тариф на розподіл не збільшився. У відсотковому відношенні він залишився такий самий. Але ж сама сума загальна підвищилася. Він став меншим. Він став меншим у відсотковому співвідношенні. Якщо від суми 6,95 це було 63 копійки, це було майже 9%, то сьогодні 63 копійки від 8,55 це скільки? Можна порахувати, хто має калькулятор, або швидше рахує, аніж я. Тобто в відсотковому співвідношенні це стало ще менше. 63 копійки для нас ніхто не змінив. Це може зробити тільки НКРЕКП. Те, що ми і просили, щоб в межах 7 гривень майже, так, нам збільшили частку на розподіл нашого тарифу, щоб ми могли нормально проводити діяльність по всій області, забезпечувати безпечне і безперебійне газопостачання усім. І
бюджетним установам, державним установам і кожному у квартиру, то сьогодні при підвищенні ціни на газ ми знову з носом, тому як 63 копійки наші лишилися і нам. А нам за ці кошти потрібно виплатити заробітну плату, провести капітальні ремонти і так далі. Тому знову будете страйкувати, чи до яких дій будете вдаватися? Ми чекаємо ще. Ми сподіваємося, що все-таки тариф нам переглянуть, тим паче звертався і голова Укргазспілки всеукраїнської до пана Гройсмана у особистому листі з проханням все-таки звернути увагу на проблему газовиків по всій Україні, бо в першу чергу стоїть питання нашої з вами безпеки. Люди йдуть з підприємств, а це означає, що обслуговувати мережі може стати нікому. Хвалити Бога, підприємство працює. Житомиргаз, я відповідаю тільки за Житомиргаз зараз. Підприємство працює. Ми благополучно вступили в опалювальний сезон. Вже 15 жовтня всі об'єкти, всі таке є, були підключені до газу. Це вже мова йде там споживання, не споживання, але все у нас відбулося, хвалити Бога, вчасно. Ще одне питання. Загальнобудинкові лічильники обліку газу. 17-му році почали встановлювати ці лічильники. З червня 17-го влада через суд намагалася зобов'язати ПАТ «Житомиргаз» провести перерахунок для мешканців. Довго тривала ця судова тяганина. 22 січня 18-го року апеляційним судом Житомирської області визнано незаконне використання показників будинкових лічильників обліку газу. Як сказав Сергій Сухомлин, завдяки активній позиції представників ОСББ та громади міста Житомир через суд вдалося відновити справедливість та довести, що Житомиргаз незаконно встановив прибудинкові лічильники, що призвело до зростання платіжок за використаний газ для населення у рази. До того ж, він зазначив, що з встановленням лічильників газу до нас надійшло дуже багато скарг від житомирян. Наша служба ДБК відразу вийшла на перевірку і було встановлено, що всі ці прилади обліку були встановлені без техумов і без відкриття декларації, як того вимагає закон. Останню крапку поставив у цьому питанні Верховний суд. Верховний суд підтвердив законність встановлення загальнобудинкових лічильників, тому що ціллю було виключно об'єктивно бачити споживання по населенню, зокрема, забезпечити комерційним обліком усіх. На той момент, коли НКРЕ затвердило установку саме таких лічильників для споживачів, не було цитати в законі про те, що ми змушені виключно індивідуальним обліком забезпечити. Тому це був загальнобудинковий облік, в тому числі, і Житомиргаз встановлював загальнобудинкові лічильники. Позивачі наші, відкоментувавши постанову Верховного суду, говорили про те, що там є певні розбіжності в плані загальнобудинковий лічильник, як говорить Верховний суд, зокрема, не повинен, його установка не повинна підтверджуватися там загальними зборами ОСББ, в тому числі там в статуті ОСББ, чи де, точно не компетентно говорити, є положення, що якісь там нововведення повинні узгоджуватися виключно загальними зборами. Тут я можу сказати тільки про розбіжність цих питань, це не компетенція Житомиргазу в цьому розбиратися. Ми діємо в рамках закону. Скільки у нас будинків в Житомирі обладнано загальнобудинковими лічильниками газу? Більше 200. І зараз нарахування йде саме по загальнобудинковим лічильникам. Я вам скажу, що така гостра реакція чомусь виникла в місті Житомирі. І з нею справлятися було непросто, бо дуже багато негативу було в бік газорозподільної компанії. Але так само тим часом встановлювалися загальнобудинкові лічильники води, які вже оплачувалися з коштів самих споживачів. Тобто, якщо ми загальнобудинкові встановлювали коштом інвестиційної програми, коштом підприємства, то колеги, що встановлюють загальнобудинкові по воді, встановлюють за кошт, знову ж таки, споживачів. Сусміла, вичерпується у нас ефірний час на завершення. Швидко, буквально. Да, два слова для глядачів. Я хочу, шановні глядачі, звернутися до вас. Будь ласка, бережіть здоров'я, не реагуйте гостро на
червоні заголовки у ЗМІ, докопуйтесь до суті, не реагуйте, не пропускайте через себе, не нервуйте, адже часто ЗМІ просто вам подає інформацію для того, щоб ви просто її відкрили, почитали. Закликаю всіх до аналізу ситуації самостійного. Спасибі, да. Спасибі. Катерина Чумак є з нашої студії, Катерина Домс працювала для вас. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Миру, добра і усім тепла. До зустрічі на СК1. Всього доброго.